Увага, це інфа сотка Кумого свата ЗСУ підтвердив там котел, і все пропало. Так, так стоп. стоп, стоп. не поспішайте вірити таким повідомленням. Бо це ніщо інше як інформаційно-психологічні спецоперації. Як їх розпізнавати та як на них реагувати, аби не піддатися паніці і зберегти свою психіку? Слухай у проєкті Олени Вострової і ПСО на радіо Київ дев'яносто Друзі, всім привіт! Я Олена Вострова зі мною в студії Полковник збройних сил України Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача збройних сил України Валерія Залужного. Пане Тарасе, вітаю. Вітаю пані Олена. Вітаю наших слухачів, і глядачів. Друзі, можете дивитися нас на Ютубі. Там іде пряма трансляція. Підписуйтесь, щоб не пропустити нічого цікавого і актуального, тому що сьогодні, як завжди, ми з паном Тарасом будемо розглядати всі е, наративи, всі меседжі, всі інформаційні кампанії, яка Росія запускала цього тижня, для того, щоб зривати наші міжнародні ініціативи, і обов'язково поговоримо про те, що ж відбувається е, на радбезі. ООН, що там із залаштунками, і в колуарах відбувається, і на My Безпосередньо, ми ну, поговоримо про Карабах. Також згадаємо і про кризу між Польщею і Україною, і про те, хто шмирить зараз Дуду і Зеленського. Тому давайте розпочнемо пан Тарасов, як завжди, з головного з чогось, або з загального огляду. Давайте вибирайте з чого. Ну, давайте. Сьогодні будемо розпочинати. Давайте, напевно, почнемо з того, що констатуємо, що цей тиждень був як ну, і інший, багатий на події саме міжнародної політики. Що цього тижня ми бачили? Бачили, по-перше, початок роботи Міжнародного суду ООН, а за нашим позовом щодо притягнення відповідальності Російської Федерації за те, що вона. Практично спотворила поняття геноциду і використовувала це поняття для пояснення світу, чому вона почала широкомасштабну війну проти України. А перспектива у нас є в цьому суді, ну я думаю, що ми торкнемося його. Далі відбулася Генеральна асамблея Організації об'єднаних націй. І оце те, що було літом там, в зовнішній політиці, нашій, Російської Федерації, інших країн світу, воно як квінтесенція цього стала саме Генеральна асамблея ООН. Було перше засідання Радбеза ООН, яке в офлайн режимі запросили і був присутній наш президент. Також цікаво, воно проходило. Після цього відбулася робоча поїздка, ну робочі зустрічі нашого президента з практично, напевно, з усіма, ну можливо, крім судової, гілками влади Сполучених Штатів Америки. А що також дуже важливо, там в перспективі в а ну зашквар це україна польща на, на підставі там продажу зерна там та інших сільськогосподарських товарів. Ну так, і передвиборчих перегонів. Так, в Канунну якраз вже почалась генасамблея, зібражан провів одноденну, ну, вважається дводенна операція. Взагалі, протягом одного дня він вирішив питання заключно, фі фінішував з вирішенням питання по Нагорному Карабаху. Так, скористався моментом, коли всі або напевно, або скористався були... моментом, або хтось інший скористався моментом, щоб саме в цей час Азібаржан почав цю операцію. В принципі, там а вже місяць, там ніяких змін в ситуації військові не було. хто це питання: хто це це так. І ще ми в цього тижня відмічаємо тут таку деяку активізацію російської пропаганди, причому різними структурами, різними джерелами, так що вона інколи навіть суперечить одноводні. Ну, це от те, що коротко на цьому тижні. Взагалі, подій було дуже багато, дуже багато було супроводження в інформаційному просторі із операціями, з акціями, і просто з інформуванням відповідних аудиторій. Ну це таке інше. Давайте почнемо тоді з наших здобутків саме нашої зовнішньої політики. А потім поговоримо про те, як Росія намагається це все руйнувати. Ну я б не скільки здобутків, просто щоб трошки пояснити, що планувалося взагалі. От, взагалі, ну я представляю Збройні Сили України, і я почав би з того, що вихідними умовами для того, щоб Росія саме такі інформаційні операції проводила, стало те, що в принципі ми маємо певний успіх в наших активних визвольних діях або в контрнаступі. А захоплені певні рубежі на цих рубежах вдалося закріпитися, і є передумови, є перспективи для продовження цього наступу. Єдине, щоб воно було ефективно і швидко, нам потрібна для цього зброя. Потрібна зброя від наших партнерів. Перш за все, США, Німеччина, ну і там ряд інших держав. І перш за все, для того, щоб продовжувати активні наступальні дії, нам треба засоби враження середньої та великої дальності. Для чого, якщо хтось не розуміє, то для того, щоб ми могли гарантовано вражати склади з боєприпасами, не допускати введення в бій резервів противника ворога. А порушувати логістику ворога, знищувати ворожі вогневі засоби, в тому числі ракети носії, які використовуються для обстрілів в наших прикордонних та прифронтових територій, наприклад, ті ж самі С-300, там артилерійські системи і таке інше. А далі е, порушення логістики сказав, і взагалі все це робиться. От для чого? Засоби великої дальності. Чому вже бачили, що якщо для ворога створити умови, про яких він визнає безперспективність власних дій подальших, він йде з тих територій. Тобто, таким чином можна навіть скоротити, можна сказати, і, і там, термін ведення воєнних дій, скоротити певну напругу. Так, тобто, якщо він вони... визнає, що безперспективно далі, що далі він нічого не зробить. Він залишається території. Ну так головне ж, це скорочення втрат наших людей. Тобто ми ну, рятуємо. Головне, звичайно, наших наших що людей. скорочення втрат облона. наших людей. А чому нам надають ну таке дитяче питання, звісно, інфантильне? А чому нам не дають етикам чому чому не дають а, до цього далекобійну зброю, але воно напрошується? Ну тобто, чому уз угальмовується наш процес ми звільнення -можемо, наших територій? Ми можемо навіть конкретизувати. Тауру Зараз вирішується питання по передача ракет класу Тауру з Німеччиною, і вирішується питання до сих пір не вирішено по атакам. Не прийнято рішення поки що. Але, в принципі, ніхто не зняв з повістки дня. Ні «Тауруси», ні атакам. Це йдуть якісь торги? А в торги завжди йдуть. Торги йдуть завжди. А що потрібно, щоб нам їх дали? Ну, ми сподівалися, до речі, що цей пакет, найближчий пакет, щось війде, поки що не війшло. Так а що треба щоб увійшло? Ми сьогодні це розглянемо. Добре. Допадемо, да. Далі, що нам ще треба? Авіація. А для того, щоб завоювати перевагу в повітря або хоча б вирівняти співвідношення сторін. Авіація забезпечує ефективність дій наземних угрупувань. Потім важка техніка, яка може наступати з урахуванням того, що велика частина території замінована. От ми відмічаємо зараз найбільшу щільність мінування 1500-1600 мін на квадратний кілометр. Такого не було в жодній війні. І до, тому все це дуже важко і дуже повільно йде. Ці, всі наші активні дії щодо визволить. А також нам необхідна техніка для розмінування. От якщо брати те, що нам ну, обіцяли або в перспективі могли передати, то ми отримали техніки для розмінування там, до 40% на сьогоднішній день. Тому без подолання цих мінних полів, без подолання системи інженерних загороджень, то ну, я думаю, що буде дуже-дуже важко і дуже-дуже повільно. Тому це треба от було Збройним силам України. Ну і ППО ж також ПРО, ППО. ППО то інша тема, окрема тема. До ППО ми зараз перейдемо ще. ППО нам потрібно завжди. От кожен російський обстріл, особливо якщо це не захищені, найбільш не захищені населені пункти. А десь далі, там де ну, не такі створені системи протиповітряної оборони, то з кожним таким ракетним обстрілом ми ставимо питання про те, що ми потребуємо все-таки гарантованого прикриття а, неба. І гарантовано протиповітряної оборони у ну, всієї території нашої ну, країни. те, що Росія почала перший в цьому сезоні обстріл нашої енергетичної структури, це стало аргументом для зеленського прямо там на полях. Звичайно, але це стало аргументом не тільки для нього. Стала аргументами для наших партнерів, щоб зосередитися. Ну я мав на увазі він, якби апельсиним аргументами для партнерів. Да, да, звісно, це, це, це був елемент стратегічної інформаційної операції. Обстріл саме в день е, роботи Генасамблеї ООН, в день, коли ввечері проводили засідання Ради безпеки ООН. І враховуючи те, що обстріл у нас був вночі, а там на цей, ну на цей час день. То всі ну, учасники Генеральної асамблеї, засідання Ради безпеки ООН дивилися цей обстріл, ці ракетні удари Росії ну, в онлайн режимі, ну це Путін це Путін була Шну Росіян. Була ідея зробити прямо це в цей день. Нас ну, а Це стратегічна їхня а, задача, тобто вони не те, що не приховують, вони прям хочуть, там... щоб нам давали все більше і більше зброї таким чином. Пам'ятаєте, у них на... найбільш популярним пропагандистом на початку ще війни проти України в 2014 році був такий Дмитро Кісельов. Він і зараз є. У фраза була така, шикарна совпадіння, не думаю. От Я теж не вірю в таке співпадіння. Просто ну, тобто... що, коли ми ставимо питання про ППО в загальному комплексі, але акцент робимо на авіації на атакам САХ, то всьому світу показують росіяни, що нам потрібно саме зараз ППО. ППО їм не страшні ці системи. Так, вони нам, звісно, потрібні, але ворог боїться не наших систем ППО. Вони не загрожують Росії. Вони навпаки, бо вони єдине, що роблять, так це збивають російські засоби нападу, засоби ураження. А от якщо проломлена буде оборона і вихід буде на оперативний простір групувань Збройних сил України, оцього вони бояться. Це і загроза втрата Криму, і загроза втрата Маріуполя з іншої сторони. Тобто там уже створюється невизначеність у ворога. І це оце для них страшно. Тому краще зосередити увагу світової спільноти, що Україні зараз більше потрібно ППО. Mm -hmm. А для того ще щоб не допомагати потім відновлення енергетичної інфраструктури, тому декілька об'єктів були взяті саме енергетичної інфраструктури, критичні об'єкти. Угу. Зрозуміло. Пане Тарасе, ми продовжимо. Ну, це так, це одна з думок. Ну, я, я планів Герасимова не знаю. Ні, ну зрозуміло, Як чому, чому переведення уваги, власне, так, і зосередилися американці на ППО. Ми вже бачимо ці пакети Ярамштайну і е, перемовин. Зараз продовжимо, е, послухаємо корисну інформацію і повернемося до нашої розмови. Поради для всіх, всіх. на радіо Київ 98 FM. Від початку повномасштабного вторгнення Росії понад 1 мільйон 200 тисяч українських родин втратили житло. Воно було пошкоджене або повністю зруйновано в результаті воєнних дій. Наприкінці лютого український парламент ухвалив закон про компенсацію пошкодженої нерухомості, адже це питання входить до переліку топ-5 пріоритетів повоєнного відновлення України. Отже, кому і як надаватиметься компенсація за втрачені оселі? Відповідь проста власникам такої нерухомості: а саме квартир або інших житлових приміщень, наприклад, кімнат у гуртожитку, також будинків, в тому числі садових та дачних. Щоправда, відшкодування держава обіцяє виплатити винятково за пошкоджену або знищену житлову нерухомість, що стосується недобудов, наприклад, якщо ракета поцілила в будинок, який тільки зводився, на компенсацію за нього можна розраховувати, якщо на момент руйнування в ньому були збудовані опорні та зовнішні конструкції. Як же все це відбуватиметься? Власники знищених осель мають отримати такий собі житловий сертифікат. Цей документ має стати гарантією від держави профінансувати купівлю вам нової квартири. Тобто, грошей вам не видаватимуть. Але з таким документом ви зможете обрати собі житло, а купить його вам держава. А от господарі будинків матимуть вибір. Їм запропонують або такий самий сертифікат, або гроші. Щоправда, кошти будуть перераховані на спеціальний рахунок, і використати їх можна буде винятково на фінансування будівництва. До слова географічних обмежень на використання і сертифікату і коштів немає. Тобто, якщо умовно вашу квартиру у Запоріжжі було розбомблено, то майбутнє житло ви зможете придбати не обов'язково в цьому місті. Звісно, якщо сума покупки буде перевищувати номінал сертифікату людині до. Ведеться доплатити з власних коштів водночас, якщо вартість житла буде нижчою за суму, зазначену в сертифікаті на недоотриману частину компенсації, людина зможе розраховувати лише з грошей, які ми сподіваємося отримати від Росії як відшкодування збитків. Використати сертифікат можна протягом п'яти років з дня його видачі. Цікаво, що відчужувати, тобто продавати чи дарувати цей документ, так само впродовж п'яти років заборонено. Єдиний випадок успадкування. Варто зауважити, також що за. Закон передбачає виплату компенсацій виключно за майно пошкоджене або зруйноване з 24 лютого 2022 року і не поширюватиметься на об'єкти, які на дату введення воєнного стану знаходились на тимчасово окупованій території. Поради для всіх на радіо Київ 98 FM. Друзі, Повертаємося до нашої розмови з полковником збройних сил України Тарасом Дзюбою. А, тобто у нас була сформована заявка на те, що нам треба для продовження контрнаступу, нехай буде так для скорочення часу. І ця заява оборонна да, операція. І, і ця заявка була роздана всім нашим партнерам, стала предметом розгляду. І зустрічі нашого президента в Пентагоні безпосередньо, і зустрічі на Рамштайні відповідної чергової, і зустрічі в рамках тих чи інших там, міжнародних комісій, хабів і таке інше. Далі, друге, цього тижня, от цього тижня, з поз який ми аналізуємо, розпочався повторимо, міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй з притягнення Росії до відповідальності за спотворення терміну геноцид і використання цього терміну щодо населення Донецької та Луганської областей, а для розв'язання широкомасштабної війни проти України. А що нам перемога в цьому суді дає? В принципі, я сподіваюся, що перемога наша буде, так як і більшість, ну абсолютно більшість наших громадян. Вона дає можливості для використання механізму репарації в Україні за пошкоджену інфраструктуру, за втрачені життя і за таке інше, використовуючи вже заарештовані російські активи. Російські резерви в інших різних країнах світу до речі, Джозеф Байден зробив заяву, що може передати Україні так. Ну ці якщо буде, активи, якщо які... буде юридичне mm -hmm. рішення, то це взагалі відкриє дуже багато можливостей. Так далі цього ж тижня відбулася сесія Генеральної асамблеї ООН, на якому на якій був просто потрясний виступ нашого президента. Якщо хтось не бачив, я дуже раджу зберегти його навіть собі. Чому тому, що за всю історію Організації Об'єднаних Націй таких виступів ще не було. А він чому його охарактеризував, да, він охарактеризував от реальну війну сьогодення. Він звернувся ну, в першій частині промови сказав, що в багатьох випадках для держав, які входять в ООН, головним був страх війни, останньої війни, війни, після якої ніхто більше не збереться в залі Генеральної асамблеї. Далі сказав, що всі думали, що це ядерна війна. А в тому була безліч міжнародних ініціатив для того, щоб попередити взагалі будь-яку можливість там розв'язання ядерної війни. Нагадав, от вкотре нагадав, що Україна віддала свій третій за величиною ядерний арсенал. Так, і це св... треба нагадувати. Так, і світ тоді не ми вирішили. Світ вирішив, що Росія має стати хранителем цього арсеналу. Оперативно-тактичного, так. тактичного як мінімум. Але історія, вся історія демонструє, що саме Росія найбільше заслуговувала на ядерне роззброєння ще в 90-х роках. Терористи не мають права володіти ядерною зброєю. А от потім він сказав, що на сьогоднішній день ядерна зброя не застосовується, і, в принципі, є там достатні механізми, які можуть попередити її використання. Там і міжнародних, і система стримувань противаги, і те, що Китай, як один з полюсів світу, також заперечує будь-яке використання ядерної зброї. Однак президент сказав, що сьогодні в якості зброї масового ураження можуть використовувати зовсім інші речі. По-перше, каже, ну, дозвольте навести приклад, їжа. Початком повномасштабної війни українські порти на Чорному та Азовському моря заблоковані Росією. Далі там про зрив зернової угоди, про те, що ми сподіваємось, ну що ми робимо для того, щоб все-таки продовжити поставки нашого продовольства в ті країни, де його потребують. І він каже, що їжа це не ядерна зброя сьогодні. якщо мільйони людей в ті ж самі Африці, в багатьох країнах світу, вони дійсно залежні від цього. Наступне каже: а енергія не використовується як зброя. І далі навів приклад захоплення нашої окупації нашої Запорізької атомної електростанції. Він каже: ну а навіщо ядерну зброю використовувати? Можна використовувати електростанції, атомні електростанції захоплені. А це не загроза, така ж сама, як ядерна зброя. Ну а про е Каховську ГЕС не було згадано? Про Кагоську ГЕС там Це було е і, і ним згадано, і іншими виступаючими. Це ж теж зброя масового да, далі він назвів третій приклад: діти. На жаль, різні терористичні групування викрадають дітей, щоб чинити тиск на їхні сім'ї та суспільство. Але ніколи раніше масові викрадення та депортації не ставали частиною державної політики до сьогодні. І далі він розказує, що як то в в давнину з України викрадали дітей і робили з них Яничар. То те ж саме зараз роблять і в Російській Федерації повністю перевиховують у ненависті до своєї ну, батьківщини. Це То безумовно це, геноцид. Знаєте, такий паразитизм забирати найкраще генот, ну, якби да, генотип, красти просто звідси і потім викривлювати його, спотворювати. І далі він сказав дуже важливі речі: важливі не стільки не стільки для нас, скільки для світової спільноти. А він сказав, що кожне десятиліття Росія починає нову війну. Частина території Молдови та Грузії залишаю... та Грузія залишаються окупованими. Росія перетворила Сирію на руїни. Якби не Росія, хімічна зброя ніколи б не була застосована в Сирії. Росія майже поглинула Білорусь. Вона, очевидно, загрожує Казахстану і країнам Балтії. На момент виступу він ще не знав, наскільки кинула Російська Федерація Вірменію по питанню Нагорного Карабаху. Причому Вірменія, яка входить до складу АДКБ. І мета нинішньої війни проти України це перетворити нашу землю, наших людей, наше життя, наші ресурси на зброю, і отут дуже важливо: на зброю проти кого? Проти вас, проти міжнародного порядку, заснованого на правило. Багато місць у залі генасамблеї можуть споражніти, якщо Росія досягне успіху у своїй підступності та агресії, це дуже сильно було. І далі він підійшов до конкретного способу протидії це образи, представив черговий раз образи української формули миру на генасамблеї. А розказав про те, наскільки системно все це робиться. Що було вже три зустрічі: одна в Керасімі, друга в Швеції, в Стокгольмі, і третя в Джабі Саудовській Аравія. І наприкінці цього року, да. А має бути, має відбутися міжнародний саміт миру, якраз по реалізації вже української формули миру. Це мають президенти зустрічаються. президенти. Так, саміт. так перші особи 140 країн вже підтримали цю формулу миру з тих, що входить до складу організації Об'єднаних Угу. Тобто, в принципі, от якщо брати рік ці цей рік, минулий рік, то тут є успіх нашої української дипломатії. Да, да, дуже важливо сказав він також, що мені відомо про спробу укласти якісь тіньові угоди за лаштунками. Злу не можна довіряти. І вчергове згадав Пригожин. Запитайте Пригожина, чи варто довіряти обіцянкам Путіна. Будь ласка, почуйте мене, нехай єдність вирішує все відкрите. Ну, і сказав, що поки Росія штовхає світ до останньої війни, Україна робить усе для того, щоб після російської агресії ніхто у світі не наважився напасти на жодну країну. Тобто, це дуже сильний виступ, і я дійсно раджу зберегти для історії. Ну то цікаві наслідки. Міністерка закордонних справ Німеччини Аналіна Бербок не підтримала пропозиції президента Зеленського щодо реформування Ради безпеки І, Зокрема, вона виступила проти ідеї позбавлення Росії права в в Радбезі. От а, напевно а назаден до цього ж сам, пані Олена. За день до цього ця ж сама міністерка виступила на генасамблеї ООН. Закликала повністю засудити дії Росії, надати яку, яку тільки можливу допомогу Україні. Я думаю, що там більше стосовно певних процедур змін в Раді Безпеки ООН стосувалася ця заява, що не підтримує позбавити Росію право вето. Чому? Тому що у парадбезу, ми ж теж ми запропонували наші певні ну, наше бачення. Конкретні кроки, як можна реформувати Рад без ООН, Ну, Там не було позбавлення права вето. Це вначалі. На початку президент України сказав, що найкраще було позбавити кожну країну, яка здійснює агресію права вєта. А в конкретному механізмі там трошки не так звучить. Ну так, ми продовжимо про це говорити, пане Тарасе. Зараз підемо на новини і потім повернемося в студію. Слухай Київ. 98. Крива Києва у студії Кирило Бондаренко. Далі новини коротко. Одразу про свіжі втрати ворога. Минулої доби українські бійці зробили хорошими 480 росіян. З початку повномасштабного вторгнення ця кількість наближається до позначки у 275 тисяч ліквідованих окупантів. Крім того, за даними генштабу, учора Росіяни втратили 6 танків, 8 бронемашин. 40 артсистем, 4 системи реактивного залпового вогню, а також понад 20 одиниць автотехніки. У додатку дія з'явиться можливість сплатити штраф за адміністративне правопорушення. У мінцифри кажуть, їх часто скоюють через незнання законів та правил. Наприклад, ви пройшли митний контроль, але не задекларували кошти або курили в забороненому місці. По відомстві хочуть переконатись, що послуга працює максимально зручно і коректно, тому пропоную долучитися до бета тестування. І на сам кінець Національний музей історії України погрожує Київзеленбуду позовом до суду, у разі якщо підприємство не зріже 90-річний каштан неподалік пейзажної алеї. Про це повідомила акторка Ольга Сумська. З її слів, небайдужі кияни зібрали понад 50 тисяч на лікування каштана. А керівництво музею, зважаючи на це, погодилось не чіпати дерево. На цьому вона поки що усі новини. Наступний випуск о 13-й. Увага! Це інфа судка. Кумого свата з ЗСУ підтвердив. Там котел і все пропало. Так, так, стоп. не поспішайте вірити таким повідомленням, бо це ніщо інше як інформаційно-психологічні спецоперації. Як їх розпізнавати та як на них реагувати, аби не піддатися паніці і зберегти свою психіку? Слухай у проєкті Олени Вострової і ПСО на радіо Київ 98 ФМ. Друзі. Повертаємося в студію до нашої розмови з полковником Збройних сил України Тарасом Дзюбою. Отже, Радбез безпеки, Рада безпеки ООН. Я б сказав, що це друге, що треба також зберегти для історії. По перше, це перший був виступ нашого президента офлайн безпосередньо на Раді Безпеки ООН. А що не часто буває, коли запрошені лідери держав, які не є на сьогоднішній день там постійними членами Радбезу ООН так і таке інше. І зокрема, цей Радбез, він почався з протестів російської делегації проти участі президента Зеленського. Треба віддати належне головуючому прем'єр-міністру Албанії Еді Райма. Там чотири рази Нібензі намагався. Чотири рази Нібензі він посадив. Маленька Албанія посадила в чергове. Це ж не перший раз буває на Радбезі. Албанія не вперше сажає Нібензі на місце. От знову посадили його на місце. І там головне з того, що сказав йому Еді Рама, Ну крім того, що все це правомочне згідно статуту ООН, Це продовження давньої усталеної практики, а не спеціальна операція Албанського представництва. І до цього він сказав, що каже: у мене є каже рішення на, на ваші протести. Зупиніть війну, і президент Зеленський не буде брати слово. Це просто було феєрично. да. Це було просто феєрично. <сум> Албанія навчилася з ними розмовляти, мені здається, дуже чітко. Ну, тим не менше, наш президент в на Раді безпеки також сказав, ну, такі вони визначальні системоутворюючі речі. Він сказав чітко, що війна триває через безпорадність ООН. 574 доби, ну а жодного рішення. А щодо припинення цієї агресії, світ офіційно не може видане, в... да, не може прийняти, не може визначитись навіть. Що що треба зробити? Ну, по-перше, реформувати право вето. Він каже: ну де? Ну, ну будь-хто будь на цій планеті, він не може зрозуміти, що як право вето має держава, яка сама порушує міжнародні договори, угу. яка сама розв'язала агресію проти іншої країни. Ну, так, да, я вам не дам припинити мої злочини. Так, да, і причому він все. не просто сказав про, про те, що там позбавити Росію права вето. Він сказав, що в нашому випадку це Росія. А взагалі, це має бути щодо будь-якої країни. Так. Хтось розв'язав агресію із представників Радбезу ООН. У нього є право вето і що, і проти нього нічого не можна зробити. І він сказав: Давайте наділимо Генасамблею ООН реальною можливістю долати право вето. Конкретний механізм за умови набрання двох третин голосів, які відображатимуть волю націй із Азії, із Африки, із Європи, із обох Америк, із регіону Тихого океану, глобальної кваліфікованої більшості в це має реально долатись. І така резолюція, Генасамблеї повинна бути обов'язковою для виконання всіма державами-членами. Але ж цікаво, що право вето це якби замісник використання ядерної зброї, тобто для того, щоб не закидувати одне одного стратегічними або тактичними ядерними бомбами, було це вирішено це право вето. Тобто Росія раз не кидає бомбу, а витувала і все, всі типу заспокоїлися. А ви, ви вірите в те, що якщо вона захоче кинути бомбу, то вона буде вето застосовувати, вона кине бомбу, якщо хоче. Вона не цього боїться, вона не того, що у неї право. Я розумію, що Росія нічого не боїться, і вона зовсім іншими керується мотиваціями Ні, для використання стратегічної Ні, і тактичної ядерної зброї, то другорядне вона завжди повні... керується своїми власними інтересами. А от чому світова спільнота боїться це зробити? Мені здається, це логічне пояснення. Тому що світова спільнота боїться Росії, а Росія всього, все, чого вона боїться, це залишитись в повній ізоляції, по-перше. І по-друге, вона боїться свого власного населення. Я так, не якщо скажу вона боїться залишиться залишитися в повній ізоляції, так чого її досі не залишили в повній ізоляції? Ну я думаю, я ж не відповім на цю питання. Ну <світ> просто це до ООН питання. Далі розширення складу учасників Рад без ООН. це також була наша пропозиція. Африканський Союз має бути постійно, а Німеччина має бути вже. Латинська Америка має бути представлена постійно. І постійно одна з держав, представниць Тихого океану, регіону. Це постійними учасниками Радбезу мають стати. Тоді весь світ буде представлений. Далі третій крок запропонований Володимиром Зеленським, це створення дієвої системи попередження агресії шляхом раннього реагування на такі дії. Та запровадження потужних санкцій проти агресора. Тобто, виявляється підготовка до агресії, санкції тоді мають вводитись, так, А не приматимі. після того, уже, як е нанесені ракетно-бомбові удари по всі міста. І в запропонував план миру в Україні. Він наголосив, що наші червоні лінії або основна сутність цього плану це повне виведення російських військ. І військових формувань, включно з Чорноморським флотом всіх найманців, квазі-військових формувань нашої суверенної території в межах міжнародно визнаних кордонів України, а повне повернення нам ефективного контролю над усім державним кордоном, виключно економічною зоною в Чорному та Азовських морях. Ну і далі, відповідно, обов'язковість ще покарання військових злочинців і репарацій за а, розрушені долі, інфраструктуру і таке інше. Тобто така Рада безпеки ООН, вона реально також важлива і визначальна. Я не знаю, які рішення будуть прийняті, чи будуть підтримані наші пропозиції. Однак пропозиції і механізми реалізації нами внесені. Не просто голословні заяви, там, щось кинули в повітря. Ні, є пропозиції щодо реалізації. Тобто вони реально внесені і їх мають розглядати. Звичайно, це хабзан, їх мають голосувати, розглянути, і потім втілювати, правильно? І я потім розуміє. втілювати або не втілювати, але тоді треба буде пояснювати, чому. Те, що вже напрацьовано, воно не втілено до сих пір. Так, далі. Зустрічі відбулися нашого президента з прем'єр-міністром Ізраїлю, з президентом Бразилії, і велика така програма була робочої поїздки в США. Ну, та це зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Це зустріч з конгресменами з обома палатами, хоч і не пустило на засідання конгреса. Сказали, що uh -huh. члени конгресу зараз дуже зайняті, щоб зібратися. Ну це один з ну, Маккарті там виступив вже зі спічем. Сказав, що а що Зеленський обирався, він не не наш президент. Він не, він наш не президент. член е, нашого конгресу. Він взагалі хай нам розкаже, дасть звіт, де він гроші дів. Ну приблизно ну, так. Ну, це так. один із трампістів. Він якраз uh -huh. очолі, там. І буде. де цей план перемоги. З нього теж вимагали. Так, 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 так. Хоча фор фор формулу миру було представлено вже, напевно, всім. Звичайно. Ну, тим не менше, за обома з лідерами або палати, абох партії демократів республіканців, Зеленський зустрівся. А він зустрівся з керівництвом Пентагона і там підтвердило цей пакет допомоги, який зараз безпосередньо йде. І як би там хто не казав з республіканцем, ну поки що підтримка є і повного пакету на 24 мільярда, тому що Зеленський чесно сказав, що ми ж орієнтувалися в нашій програмі, в нашій стратегії. На цю допомогу Да, у нас в країні війна йде, яка про яку ми повноцінну економіку можемо говорити зараз, mm, yeah. і там про багато інших речей. Тому, якщо цієї допомоги не буде, да ми можемо програти цю війну далі. З наслідками ви також опинитесь, як і ви, і вся решта світу. І при чому тут дуже цікаво, що в рамках напрацювання зустрічі, ну в рамках робочих зустрічей були напрацьовані рішення, які дозволяють нашому оборонно промисловому комплексу працювати спільно над виробництвом нової зброї з світовими лідерами. Тобто, таким чином тут іще і підтягується трошки наша економіка, з'являються робочі місця, і ми починаємо самі виробляти те, що ну і треба, і актуально на сьогоднішній день. Ну що ж, які підсумки можна тоді зробити зустрічі президентів? А, ну, чесно, я думаю, що, в принципі, те, що ми хотіли сказати світу, ми сказали. Те, як світ сприйняв, а всі можливі заходи, публічні, верніше, всі можливі заходи, і офіційні, і публічні і дипломатії були проведені, все те, що ми зараз можемо. Тобто, план максимум з точки зору організації проведення офіційного візиту наших урядових осіб, зустрічі і проголошення всього цього, і плюс ще стратегічна комунікація, тому що ну все те, про що ми зараз кажемо, це побачив весь світ. Той, хто хотів міг побачити це в прямому ефірі, це публікувалося відповідно в пресі. Тобто, наші пропозиції ми всьому світу, ну, якої якомога більше донесли. Тепер реакція буде вже від світу Певна реакція є. Да, так, росіяни, ворог здійснив в момент проведення генасамблеї черговий ракетний обстріл, тому системи ППО тут вже питання будь-які зняти. Що Україна да, потребує системи протиповітряної оборони. Так, і ви казали, що ми повернемося до Таурісів і Атакамсів. Атакамс і таурус. Та ми вже розглянули все це. Просто що вийшло так, що Атакамс і Таурус це зараз не актуально. А актуально, бачите, вас обстрілюють. Енергетична інфраструктура обстрілюють, вам треба прикривати, тому зосередимось на ППО. Ну, тобто, більше зброї захисту нам продовжує захисту, ніж зброя наступу. Ну, ну, з іншого боку, техніка, наприклад, вже, я думаю, що можливо, вже і у нас навіть там Абрамси, танки. Їх вчора вже бачили в Європі, наприклад. Хтось з аналітиків казав, що да, ми кричимо тут про етикамс, етикамс, а нам вже, це етикамс вже вчорашній день, і нам вже треба для F16 просити а, зброю. Ракети. Це абсолютно іншого порядку, крутіше, і... і нам поки що їх не дають, і ніхто поки що про це не ну, говорить. У нас... Хоча F16 нам начебто вже планують давати. Та пам'ятаєте, коли Хаймарси тільки питання було, там теж різні були аналітики, але Хаймерси проявилися. Е, А етике це ж, ну, як, це не те, що просто от, тільки атакам там треба. Нам треба зброя, середня, ракетна зброя, середнє та дальнього, радіусу mm -hmm. дії. яка здатна вражати, об'єкти ну, в глибині обороні противника або в глибокому, в глибокому тилу противника. А як воно буде називатись? Таурос, етакамс або якось по-іншому це, це вже третє питання. Давайте ще поговоримо про одну зустріч, яка спочатку не відбулася, а потім відбулася в форматі трьох. Це якраз Зеленський Дуда. Вони мали зустрітися також на майданчику Радбезу ООН. Не зустрілися, тому що почалася дипломатична перепалка, доволі жорстка. Вони там договорилися навіть до того, що зброю перестануть нам постачати. Потім Дуда тепер каже про те, що неправильно зрозуміли висловлювання це щодо зброї. От і якось наступного дня дуже швидко. Науседа, no, я так розумію, приклав до цього зусиль, примирив Зеленського і Дуду. і США також, напевно, на це впливали, тому що висловили своє занепокоєння ситуацією і оголосили про консультації щодо зброї, їх збентежило повідомлення поляків. Тобто, я так розумію, що Науседа no, і Сполучені е, Штати <клали> доклалися до того, щоб заспокоїти цих двох. Давайте просто скажемо, що таке, таке буває. І буває, на жаль, нерідко, і слава Богу, що на сьогоднішній день можна констатувати те, що ті, хто сподівався на те, що будуть розірвані відносини України з Польщею, що припиниться допомоги від Польщі України, вони помилилися. Просто настільки пестрили стрічки пропагандистів. Ну, там а не тільки пропоненти. Цитатами, які кидали одне одному. А розумієте, для журналістів це ж завжди хайп. Польща була, була першою країною, яка нам безпосередньо надала допомогу в день в початку повномасштабного вторгнення в Україну. Польща прийняла ну, величезну кількість наших біженців, стала логістичним хабом для зброї і таке інше. Тому а, якось конфлікти. Між двома країнами, які сьогодні разом складають там ну величезну частку, якщо на основу антипутінської коаліції. Ну це в будь-якому випадку це хайпова тема для того, щоб угу. сенсаційно подати будь-які ну, да, Так воно і відбулося. Ну, сьогодні все. Хайп закінчить. <гум> Добре, пане Тарасе, Ми повернемося до нашої розмови. Зараз послухаємо інформацію про героїв України, про тих людей, які віддали своє життя за нашу з вами країну про людей, чиєю сміливістю написана сучасна історія країни. Герої України. Герої України на Київ 98 FM. Його ім'я навічно вписане в золоту книгу пам'яті. Герой Костянтин Мрочко з Волині одним з перших пішов захищати свою країну від ворога ще у 2014 році. Служив у механізованій бригаді. Пройшов Мар'їнку, Маріуполь нижче ворога безжально і професійно заманював ворожі танки в засідки. Та як танкіст він прославився у 2015 році. Тоді, завдяки професійності екіпажу кості, вдалося під Дебальцево вивести колону наших танків через мінне поле. Боєці зі своїм екіпажем їхали першими, а решта їхньою колією. Цей подвиг точно вивчатимуть у підручниках історії 24 лютого 2022 року. Коли Росія віроломно напала на Україну, Костя знову одним із перших став на захист країни. Він повернувся з Ізраїлю, де був на заробітках, і пішов танкістом у рідний підрозділ, – 14-ту механізовану бригаду. Цього разу воював на Київщині. У селі Макарів точились жорсткі запеклі бої. Через це селище російські війська намагалися проникнути до столиці. Сили противника переважали, та наші захисники дали відсіч окупанту. Під час безжальної боротьби 38-річний воїн загинув. Йому не судилося дожити до дня перемоги, який неодмінно настане, і заради якого воював солдат. 12 березня 2022 року Костянтин Мрочко отримав звання Героя України з удостоєнням ордена Золота Зірка посмертно про людей, чиєю сміливістю написана сучасна історія країни. Герої України, герої України на Київ 98 FM. Друзі, повертаємося до розмови з полковником Збройних сил України Тарасом Дзюбою. Отже, пане Тарасе, давайте тепер розглянемо, як Росія намагалася зривати наші міжнародні ініціативи. Давайте. Тут цікаво. Вже почали про Все це було говорити. цікаво. А наприкінці минулого тижня завершився Східний економічний форум у Путін і Лукашенко були на ньому присутні, на завершенні роботи, і дали спільну прес-конференцію. Там були дуже цікаві підготовлені питання. Зокрема, от одне питання, воно так мем можна навіть створити такі по відповіді Путіна на це питання. Журналіст задав питання, таке Путіну, що чи можлива широка дискусія, а в зв'язку з можливими мирними перегомовими між Росією та Україною, і заявою Держсекретаря США Блінкіна, що Росія і Україна все-таки станцюють своє танк. Що Путін відповів? Він відповів, що. Танго це дуже гарна така музика, ізумітельна навіть музика, але в Штатах не вміють його танцювати. танцювати. Вони звикли все вирішувати тільки з позиції сили. І що якщо це не зміниться, ця позиція сили, то весь світ буде скоро танцювати бареню, або в кращому випадку казачка. Цікавий мем, такі так, Так. так. Да. і от Путін да, далі посмішив. Да. Да, далі, Вони вдвох з Лукашенка один одного перебували, коли розповідали, що Росія готова до перемовин сьогодні. Завтра, вчора, в будь-який день готово, але Україні треба змінити своє ставлення. Ну і далі почали знову ж таки, що в Україні заборонили проводити. так, та, Лавров там, до речі, ж виступав і казав про це, що, так, типу, так, вам в США так, треба, щоб ви відмінили ваш наказ. Ну і от про те, щоб не було перемови. В Ці прес-конференції Путін з Лукашенко, вони намагалися сформувати сильну позицію, тобто, що все у них під контролем. Знаючи, буквально, що через декілька днів почнеться Генасамблея ООН. І от тепер для того, щоб зірвати повністю всі наші міжнародні ініціативи, або зменшити їх ефективність набагато, вони провели комплекс заходів. Перші заходи це стосувалося роботи з тією частиною республіканців. Не обов'язково це пряма робота. Я не кажу там про підкупи, там, про вербовку. Однак завжди можна підігравати. От Путін завжди підігравав Трампу у зв'язку з... Судовими процесами, які на сьогоднішній день ведуться проти експрезидента Сполучених Штатів Америки. А чому упор робиться на Трампа і на Трампістів? Тому що попередньо вони провели опитування серед республіканців в Америці, і вийшло так, що у Трампа найвищий рівень підтримки серед тих людей, які будуть голосувати за республіканців на найближчих виборах. У нього підтримка ну, таких негласних праймерів, Складає від 45 там, до 52%. Тобто, жоден інший республіканець такої підтримки не має. Ну, це ще ні в які голоси, ні в проценти, ні в що не вилилося, однак попередньо вони так вирішили. І що вони просили або пропонували зробити республіканцям е з фракції трампістів? Це зосередитись на проблемах самих Сполучених Штатів Штатах Америки. Що грошей не вистачає на реалізацію соціальних програм, що Америка має думати перш за все про себе, а не про якісь країни, uh -huh. там, такі як Україна. Uh -huh. Що Україна нехай відчитається за те, що вже за ту допомогу, яка отримала. Що Чому так повільно здійснюється контрнаступ, що ми очікували іншого? І от всі ці питання вони вкидаються в інформаційний простір і дійсно навіть незамовно звучать із вуст тих чи інших республіканців. А слава Богу, що не всіх. Тобто, не можна сказати, що ці республіканці створюють, складають більшість. Uh -huh. Їх там до третини республіканській партії. Дві третини вони продовжують підтримувати Україну, так як і раніше. Це перше, що було зроблено. Далі, відповідно, все це вилилося в деякі публікації, які вже розійшлись по світу, в тому числі і у нас. Зокрема, от позавчора та днем раніше New York Times випускає дві дуже цікаві статті. Ну, дуже цікаві. В да, після цього його назвали Ньюорк Таймс. Так, Times, Таймс, да, так. Да. Перша стаття стосувалася ракетного удару по ринку в Константинівці 6 вересня угу. цього року. А Називала стаття докази свідчить про те, що українська ракета спричинила ринкову трагедію. А до нашого управління, до речі, був запит від Нью-Йорк Таймс з проханням, ну, або пояснити, або надати якусь інформацію щодо цього випадку. А перевірка, тут, ну, перевірка те, що те, що вони дають, що це була там ракета знітно-ракетного комплексу, був це повна маячня, сказали наші повітряні сили. І однак нам вже заборонили давати будь-які коментарі, тому що по цьому, по цій справі, вже відкрите слідство. Заведена справа в ЄРДР. І в даному випадку Нью-Йорк Таймс мав звертатися згідно нашого законодавства, та так і в інших країнах світу, не до нас, не до Міноборони навіть. А мав звертатися або до слідчого, або до прокурора. І це в світовій практиці так, тому що вже відкрита кримінальна справа. Угу. На наступний день Служба безпеки України, яка веде цю справу, вона дала те, що версія відпрацьовується, має докази, що російська ракета С-300, як воно і було. Тобто, виявилось так, що газета до них навіть не зверталась. Ну, це не було в інтересах газети, там був зовсім інший мотив. Це інтересах цієї мопи... публікації, да, Можливо, зовсім інша мета. На наступний день Украї... наступна стаття Україна здобула позиції, але попереду ще багато чого. І там всі статті, що там зайняв хуторок роботі, та там пару там, полухутарків на донецькому направленні. От це тим, чуть ли не всі здобутки Збройних сил України, а проблем дуже багато. Треба ще там рвати оборону. Ну насправді ну, воно не так міряється в військовій справі. Не так Угу. Там дивляться по позиціям, по плацдармам. Тобто стаття також була достатньо ну, упореджена. Звідки? Так. Що ще? Ракетний обстріл під час роботи Генасамблеї ООН. Причому, а ну, якщо ми пригадаємо, цей ракетний обстріл він був по, по всій практично території України. Так, це був тобто масовий. вони продемонстрували, що вони можуть там в будь-яку точку угу. нашої держави доставляти свої засоби да, ураження будь-коли, будь-куди. Тобто багато ППО в Україні на сьогодні. Ну, що ж, вони передемонстрували і от все, це, в принципі, все це разом, тобто вплив на засоби масової інформації, використання ключових лідерів, вплив на одну із політичних сил, потужних політичних сил, а в Сполучених Штатах Америки вони склали комплекс тих заходів, якими намагалися зірвати нашу міжнародну ініціативу. Ну, та, і до речі, з цим ППО це ж все-таки відволікання уваги на наслідки. А нам то треба причину прибирати, а не з наслідками боротися. Так, звісно. І ще одна подія відбулася, ну, і подія. Тут дуже велика подія відбулася на Південному Кавказі, якраз під час роботи Генасамблеї, яка також частково відвернула увагу від о, тієї проблематики, яку виносив наш президент. Так, дуже потужно, до речі, відвернула, так, дуже ми пам'ятаємо навіть Макрон Тобто азібржан... виступав з ініціативою організувати екстрене засідання Радбез ООН. Азербайджан за один день повністю вирішив питання Нагорного Карабаху. І це визнали всі сторони. Це визнала Вірменію, так що Нагорний Карабах є частиною Азербайджану. Це визнала Росія, ну це визнав, відповідно, сам Азербайджан. А що тут важливо взагалі в цій ситуації з Нагорним Карабахом? В принципі, історично так воно і є. Тобто історична справедливість тут певна є. Єдине, що там, ну хоча б Азібаржан тут достатньо поки що цивілізовано себе повів, тобто створив план реінтеграції. Населення Нагорного Карабаху вже в Азербайджан, провів перемовини з усіма, що можна, і дав гарантії для цивільного населення. А під час відповідних дій були обстрілені російські миротворці, там декілька людей загинуло, угу. і, врешті-решт, в Єревані почалися мітинги населення. Однак дуже цікаві мітинги. Да, тривають. російські пропагандисти подали, що це з метою зняти пашиняна, а mm -mm. за те, що він не справився. А насправді люди рвали російські паспорти. Так, тобто населення Вірменії, воно прозріло. Що кричали, ті кричали, гарантії, які давали ми? їм по підтримці Вірменії, російська федерація, вони не варті нічого, абсолютно. Все, чим запам'яталась та база російських миротворців, це коли один з бійців російських втік звідтіля і вирізав повністю вірменську сім'ю. Родину, це два роки назад було. Це, вот так от це, все, це вся підтримка, Яку, да, яку запам'ятали вірмени від російських миротворців. Зараз ці міротворці, взагалі, як зайчики сиділи, ну сказали, що ми захищаємо цивільне населення, хоча від кого там Азербайджан все достатньо згідно там, останніх канонів там, міжнародного гуманітарного права і правил воєнної науки вів себе в ці, в в ці одноденні операції. Вірменія сказала, що вони вона не вмішується в цю операцію, що все, тут уже питання вирішено. Тому, що там робили російські миротворці, навіщо вони там потрібні на Горному Карабаху. Тим більше, що Захарова навіть просила всі сторони, а не, ну, якимось чином не загрожувати російським миротворцям. Так, да -да, вони там да. спасали населення. Вони спасали посали. населення. Угу. І тут цікавий ще один момент був. Це коли все завершилося, воєнна операція, там можна було в баку побачити такий автопробіг. Багато машин з одного борту. Прапор Азербайджана, з іншого борту Прапор Російської Федерації. Тобто, що це вже Росія підтримує там дії Азербайджана, Азербайджан підтримує дії Росії. Можна також mm. ще згадати те, що якраз після цих подій Ердоган почав відкрито захищати Путіна. Казати, mm. що з Росією так не можна, з Путіним. Про що так домовилися не можна. Ердоган і Путін? Про те, що Путін віддасть Ердогану. Що? Азербайджан і Карабах. Азібража не треба Ердогану віддавати, тому що у нього є політика великого Тюрану у Туреччині. Азібержан це найперший союзник, другий брат. Ну, то Путін прибрався з Путін. Прибирається з південного Кавказу. Це відповідно. Тобто, великий Тюран заходить туди з назад, не півден... Ну, це перспектива. Знову ж таки, буде так чи так, не буде. Так, їздив друзі ту Ердоган, президент Туреччини, домовлятися з Путіним про зерновий коридор. Так, так. Результати тепер бачимо, про що вони там насправді домовились. А всі кричали про те, що ой, програв. Ердоган". І давайте Тих. ще достатньо коротко. У нас там хвилинка є. Да, що... у нас є хвилинка, <проб> да, зараз е віддали на ну, широкій громадськості професійним піарщикам медійщикам на відкуп російську пропаганду причому створюють вони її дуже класно по-різному Ну, по-перше якість операторської монтажерської роботи вона піднялася в усіх їх пропагандистських роликах. зміст також там трошки змінився однак вони дуже дуже часто протиречать один одному наприклад один з роликів, він питає у наших військовослужбовців за що ми воюємо так а друга компанія в той же час, Крим 24, там є такий пропагандистський канал, mm -hmm. вона знімає відео по рекламі контрактної служби в Збройних силах Російської Федерації. І там пропонує, ну там бійці між собою розмовляють. Один каже, що я цю квартиру там на, на пагарбах, Печерських пагорбах Да, да возьму, так. Друге, а я в Одесі, море люблю, ну, хоча mm -hmm. в Криму живе. А, ну, а другий ролик це про українські чорноземи. І от виходить дуже класно, якщо їх скласти разом. Тут одне питання: за що ти воюєш, а друге питання: що я заберу у тебе твоє місто, твою квартиру, твій червоси? Угу. Mm. Ну власне, що і треба було довести, хай вони там створюють собі далі, протирічать. Добре, пане Тарас. На жаль, ми маємо завершувати вже все. Друзі, нагадаю, що у нас сьогодні в гості був полковник збройних сил України Тарас Дзюба, головний спеціаліст управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача збройних сил України. Зараз ми прощаємося, але наступної п'ятниці знову зустрінемося і знову проаналізуємо все, що відбувалося за тиждень. Я Олена Вострова, прощаюся з вами. Тримаємо стрій. Все буде Україна.